наше життя залежить від наших знань, умінь, а інформований значить попереджений. У 7-й загальноосвітній школі під час проведення акції «Запобігти, врятувати, допомогти» повторювали і підсумовували головні правила безпечної поведінки. Три команди 8-9-класників охоче взяли участь у квесті. Наш девіз – вулкан горить, вулкан палає, наш клас перемагає. Кожна із команд отримала маршрутний лист, у якому вказано послідовність етапів гри. Із завданням учні впорались і отримали нагороди – сертифікати. За перше, друге, третє місце діти отримали сертифікати на отримання гарної оцінки саме із предмету основи здоров'я. Мають за перше місце 12 балів, за друге – 11 балів і за третє. Перемогу отримали 9-й Б-клас, друге місце отримали 8-й клас і третє місце – 9-й А-клас. Переможцями стали усі три команди, адже кожен учасник гри мав можливість перевірити і закріпити власні знання, як не розгубитись і вірно діяти у випадках надзвичайних ситуацій. Друга частина, практична, розпочалась із евакуації усіх, хто у школі. Учні та вчителі вибігали на спортмайданчик, де на них уже чекали справжні рятувальники. Я сьогодні намагалася зберегти свою школу від пожежі. І, знаєте, мені це вдалося. Це дуже захватуюче, тому що я ніколи цього не робила раніше. Але мені здається, що я б запанікувала, якби це було в реальному житті. Вогнеборці демонстрували справне гасіння полум'я і задовольнили цікавість майбутніх своїх колег. Юним рятувальникам, усім, хто бажав, дозволили спробувати власні сили. Уже стало традиційно в рамках тижня місячника безпеки життєдіяльності, який проходить в листопаді місяці, проводити одну з акцій «Запобігти, врятувати, допомогти». Ну, метою даного заходу є навчити дітей безпечному поводженню під час виникнення різного роду надзвичайних ситуацій. Сьогодні було адміністрацією закладу 7-ї школи розроблений квест, в якому діти прийняли активну участь. Ну і на фінал ми показали роботу пожежних рятувальників, як правильно гасити вогонь, як правильно діяти в різних надзвичайних ситуаціях. Мені дуже сподобалось тушити вогонь. Трішки страшно, але мені сподобалося.